Вітаю, це програма «Чоловіча справа» і ми її ведучі, справжній український богатир Сергій Конюшок. І журналіст-екстремал Богдан Кутєпов. Якщо ви вважаєте, що у вас грязна і неблагодарна робота, то ми це опровергнемо. Ми покажемо вам тисячі професій, брудніше за яких не буває. При всьому при тому, що герої цих професій – обичні люди. Але в нашій програмі ми спробуємо виконати їхню роботу власноруч. Давай, відкриваю. Ти відкриваєш. Давай разом, на рахунок три. Раз, два, три. Опа. Михаил Шумахер. Еще тут. Но у меня... Ты будивальник будешь, не? Шахтер. Шахтер. Но уже неплохо. Уже неплохо, и, по крайней мере, я сохраню свой мозг. Таких речей... Ой, запах пішов добре. А? Та тут тільки за запах треба доплачувати утричі більше. Желательно фартушок, бо тому що фартушок. Ну щось він не дуже, ну від запаху він не спасає. Просто не встиг постирати, мені щось так. Запах. Я уявляю, що там буде на полігоні твердих побутових відходів, який запах. Потрапляючи до бункеру збору сміття в багатоповерхівку, таке враження, що потрапив до газової камери. Любачок. Так а що так мало його? Це ж 16 поверхів викидає, це так мало. Нажимаємо цю кнопочку. Оцю? Да, нажимаємо. Нижню? Да, здорово. Стоять. Давай. Нормально? Да. Отак і піднімаємо. О. Піднімаємо. Оцим апаратом вимірюється радіоактивність сміття. 6 мікрорентген, понти. О, на підошвах 10. Ці перчатки. Все. 20. Пройшовши радіологічний контроль, нас, зрештою, пустили туди, куди звичайним людям зась. Серце полігону – сміттєвий могильник. Тут шари сміття пересипають глиною і трамбують. Загальна площа полігону сягає розмірів невеличкого українського села. Тут ви можете уявити, тут всі ці двірники за всі дні, за всі роки, оце воно все тут лежить, гниє, пахне. Дуже шкода, що камера не передає запах. А. Клас! Це бумаг, спеціальна техніка, управляти нею може навіть дитина. Все дуже просто. Тільки ця простота коштує більше мільйона євро. А загалом на полігон твердих побутових відходів номер 5 у Підгірцях щороку вивозять 500 тисяч тонн сміття. Ви вдумайтесь у цю цифру. 500 тисяч тонн. Ух ти! Що викидають люди? Написано ж на контейнері. Лише для металу, паперу і пластика. Знову цвітуть каштани. Ні, для такої роботи однозначно потрібна ще якась спецівка, окуляри. Богдан, тільки осторожно, смотри, щоб не зцепив стекло. Ти скажи, будь ласка, ти скільки тут колупаєшся? Ти от взагалі щось цікаве, цінне знайшов? Наприклад, да, от тільки що. Загляни під кришечку і отримай ще одну пляшечку. Як і всюди, головне не натискати червону кнопку. Взявшись за важель екрану, було страшнувато. Керуєш машиною в кілька сот тонн. Ай-яй-яй, стоп. Спіймав. Один необережний рух, і однією стіною в цьому цеху стане менше. Хоч запах та спека не такі сильні, захищає герметичне скло кабіни оператора. Фух, нелегка ця робота. Тепер підіть і подивіться, що я там наробив. Знаєш, є цікаві історії. Там дід 70 з чимось років, водій сміттєвої машини, 4 вищих освіти. Я не знаю, чи їздить. Я смотрю, там великий конкурс. Да, так що треба віддати належне людям і твоєї професії, конечно, моєї. І альпіністи, і сміттярі, серед них є дуже багато цінних людей. Не, ну я тебе хочу сказати, що в принципі, наскільки я зрозумів, що от ці от монтажники і висотники – це така узка спеціалізація, де на самом деле нігде не учать, чисто не учать. А они такие профессионалы. Но. Ну не вже страшно. Які ще бувають справжні чоловічі професії, ми вам покажемо у наступній програмі. Посмотрите, Ілля, встречи.